До Южного приїхав олімпійський човен. Козаки Юрія Чебана подолали довгий шлях з Бразилії і тепер знаходяться на веслувальній базі «Хімік». В Еліні, де розмістили козаків, зберігаються й інші човни спортсмена. Серед них є ще один особливий – ракета, човен, на якому Юрій отримав перемогу на чемпіонаті світу у Москві. Про особливості у виборі човна та чому саме козаки, розкаже Галина Говда. В ніч з 1 на 2 грудня Юрій Чебан особисто доставив козаків до Южного. Човен чемпіона завдовжки 5 метрів та шириною 30 сантиметрів. Розміри стандартні, а виділяє його серед інших саме зовнішній вигляд. Проект човна розроблявся у Польщі, там же його й розфарбовували. Що цікаво, художнику був теж поляк. Проте це не завадило йому втілити патріотичну ідею Юрія. Дизайнерська частина – це просто, скажімо так, просто они вынесли на лодку, наложили то, что было у меня в душе, то, что я хотел с собой, вот иметь частичку Украины с собой в Бразилии. Ну, собственно говоря, вот что и получилось. Розфарбовувати човни веслувальники розпочали не так давно. У практиці Юри козаки є другим. Першою ж була ракета. Ми знаємо, що він вгадав і в Москві на чемпіонаті світу з ракетою, він її виграв, і з козаками. Тобто був определений какой-то риск с его стороны сделать такую помпезность, ну, сделать красоту, написать Украину и не сделать, то, наверное, это было бы некрасиво. Но получилось очень красиво то, что он это сделал, и он сделал красивую победу. То есть это все совпало, это здорово. Наверное, это спортсмен такой, олимпиец от Бога победитель. Проте яскравий зовнішній вигляд – це скоріше забаганка спортсмена. Важливішим є правильно обрати модель. У каждой лодки есть свои особенности, и как бы она либо подходит гребцу, либо не подходит, потому что гребец, допустим, вот есть тысячник, есть двухсоточник, есть пятисоточник, и у каждого свои качества, и вот эта лодка, она, как по мне, так она лучше отвечает именно для спринта, лучше подходит именно своими характеристиками и показателями. В принципе, это лодка может в ней, да, может каждый. Она стандартная, любой человек, любой спортсмен может ее попробовать. Единственное, чем она может отличаться, это уже конкретно под каждого спортсмена делается индивидуальный заказ, но и то, это только внутри, там можно какие-то моменты, элементы менять, но не наружные. Наразі козаки зберігатимуться в Еліні разом з іншими човнами чемпіона, а веслувальна база готується до нового сезону. До того ж, як зазначив Сергій Чернишов, на сьогоднішній день серед веслувальників достатньо багато молодих та перспективних спортсменів. Є діти, вони займаються, є спортсмени в составі збірної команди України, достатньо перспективні. Настя Тодорова також. Насмотревшись на Олимпиаде, на то, что она была дважды четвертой, очень серьезно настроена. Но я думаю, что следующий год будет интересным и надеемся на результат серьезный. Якщо Юра продовжить свою спортивну кар'єру, до перемоги його супроводжуватимуть саме козаки. У іншому разі човен перейде до наступного перспективного спортсмена.